нас сьогодні завітав вже відомий вам експерт, кухар-аматор Сергій Ян. Вітаємо вас. Сьогодні обіцяли нашим телеглядачам, що у нас буде вегетаріанське, але передноворічне меню, то що будемо готувати? Ми будемо готувати смузі боу. Таке названня блюда, далі можна сказати смузі в тарілці. Нічого собі. Це ми звикли його піти, а це буде в тарілці і з определеними украшеннями, можна сказати. Так, це буде ярко і красиво, тому якраз на праздники, на Новий рік. Это идеально. А какие ингредиенты нам для этого понадобятся? Я бачу, у нас есть бананы, да, киви. Да, это будет фруктовый из бананов, хурма, киви мы будем украшать, и орешки, здесь некоторые смородина и вишня. Угу. То есть это мы будем уже украшать. Одна смакота. Да. Що ж, для цього нам знадобиться також вже наш товариш блендер. Обов'язково. Ми без нього не можемо вкатитися. Сергію, але ми знаємо, що окрім того, що до Нового року ви можете підготуватися ось так гастрономічно, у вас перед Новим роком і у Новому році є досить багато новин. Так, да, у мене дуже багато новостей зараз, тому що мене пригласили 30-го числа в центр йоги гарячий на мероприятие на утренник їхній. Нічого собі. Вот, да, я буду играть как диджей музыку. Ага, вот. Тепер ви для нас відкриваєте ще й як диджей. Да, то есть, в принципе, я став диджеем, музыкантом раньше, чем бегуном. Поэтому, да, ось так, друзі, новость. Перед Новим роком для нас герої та друзі Нового дня відкриваються по-новому. А розкажіть нам про ваше диджейське минуле. Ну, в принципе, так, я начал писать музыку, это ориентировочно где-то 8 лет назад. Вот, я вначале писал, а потом последние два года я решил попробовать себя как диджей. Поиграл на многих фестивалях в Украине, в клубах разных. Как бы мне понравилось, но потом я занялся более здоровым образом жизни и начал бегать и увлекаться больше бегом. Вот, и поэтому сейчас я совмещаю и музикальне своє, і как бы і бігаю. Нічого собі. Якщо ви для нас привідкрили зараз одну із своїх тіньових захоплень, то розкажіть нам про те, чим ви займаєтесь вже протягом останнього часу. Це біг. Також, мабуть, щось готуєте? Да, у нас буде мероприятие на Новий рік. Ми будемо біжати 20 км командою. К нам, в принципі, можуть ребята присоединиться, хто готов на таку, как бы, дистанцію. Вот. Ну, ми біжимо 20 км. А як це буде проходити? Яка локація? Ми будемо біжати по місту, абсолютно везде, то есть, щоб показати людям, що можна, как бы, 1 числа не тільки відпочивати. Тобто це, ну, буде 1 січня? Для нас це відпочинок просто. Нічого собі. Тож, друзі, 1 січня. 10 утра це буде. Якщо ви звикли, що для вас 1 січня проходить перед диваном, з телевізором, і ви відчуваєте себе справжнім тюленішкою, то необхідно про це забути, відкрити своє життя для нових захоплень і відкрити для себе біг 1 січня. Здорово. А розкажіть нам, будь ласка, взагалі 1 січня після зустрічі новорічної ночі люди полюбляють виспатись, відпочити. Ви обираєте активний відпочинок. Де берете стільки енергії, тому що новорічну ніч будете зустрічати 100%? Ми будемо відмічати обов'язково, звісно, але ми просто, як правило, стільки не їдимо і стільки не п'ємо. Тобто поэтому, ось у чому секрет. Тому, да, поэтому ми ложимося, в принципі, рано і вполне нам вистачає віддихнути для того, щоб утром проснутися і пробіжати 20 км, це не проблема. Друзі, є до чого ще можливо досягати і чого навчатися. Да, і також ми вирішили на Рождество 7-го числа ще пробіжати 50 км. 50-кілометровий забіг. Організували. Ну, ось ви просто дивуєте вже втретє мене за сьогоднішній ефір. Якщо раніше розповідали, казали про те, що ви займаєтесь музикою, потім 20 кілометрів 1 січня, 7 січня 50 кілометрів. Це просто вау! Ми хочемо, я хочу з братом і зі своєю командою поучаствувати в 50-кілометровому забігі в феврале. Це буде по снігам і по льдам. Поэтому мы решили сейчас, у нас ребята с Киева приезжают, Николаев, на Рождество, и мы решили сделать вот такой забег, чтобы как бы подготовиться к этому данному соревнованию. Нічого собі. А скажіть нам, як проходять ваші підготовки, тому що, ну, дійсно, досить серйозно. І давайте зараз трошки зробимо мікс.
ми зробили мікс фруктів за допомогою нашого блендера, додали туди хурму, бананчик і водичку. Тепер ми додаємо ківі. Ні, це будемо украшати вже. Ага, це вже у нас буде прикрашання страв. Тож ми зупинилися на тому, що ви мали поділитися так секретом ваших тренувань. Як ви готуєтесь до таких великих забігів? Получается, что на прошлой неделе мы участвовали тоже командой в заезде 200 километров был на велосипедах. Вот, мы поучаствовали, к сожалению, по техническим причинам не мог закончить. Ребята наши закончили 200 километров. Я остановился на 108 километре, как бы, и дальше не смог продолжать гонку. Вот, ну, как бы, я не расстроился, это как бы меня делает сильнее. В любом случае, я хочу пройти 200, 300, 400, 600 в этом году, проехать на велосипеде. Так, плани у вас дійсно космічні. Підготовка – це ежедневні либо пробіжки, либо йога, либо ОФП, обща нагрузка. Тобто, кожен день заняття. Не пропускаємо. Якщо на перші дні нового року у вас вже такі космічні плани, 20 кілометрів, 50 кілометрів, взагалі від нового року, що ви очікуєте і, можливо, новорічної ночі, яке бажання будете собі загадувати? Я загадал, у меня просто очень большое желание пробежать в этом году суточный забег. То есть, поэтому, я думаю, это к концу года я осуществлю, поэтому я буду загадывать все только ради этого. Що ж, я думаю, що з підтримкою усього міста, з підтримкою наших телеглядачів, які будуть тримати за вас кулачки і дійсно підтримувати вас не тільки морально, можливо, і своєю підтримкою фізично під час забігу, у вас все вийде. Ми додаємо це все у тарілочку, гарненько прикрашаємо. Ви можете теж присоединятися, в тарілку виділи. Боже, я таки буду дизайнером. Як хочете. Курси від Тетяни Курочкіни не пройшли дарма. Мені довірили прикрашати страву перед новорічну. Так, я візьму ще такого горішку. Ось так. Скоро що угодно. Таку красу. У нас їх багато. Але ж можна потім ягод. Трошки ягод. Ось так. Пожелання, скільки хотіть. Ось так. Опять і вишеньку. І вишеньку. Ось так. О, у мене трошки мінімалізм в мистецтві. Ну, отлично. Ось так. Я граю мінімум. О, ось так. Ось такий дизайн від Інни Савіцької. Тетяна Курочкіна, я сподіваюсь, ти його заціниш. Ось така страва у нас вийшла, дорогі мої телеглядачі. Давайте нагадаємо, що нам для цього знадобилося. Нам понадобился банан, хурма. Это могут быть любые фрукты, это может быть и груши, в принципе, любые. Кому какие больше нравятся. Вот. Единственное, что здесь добавляется либо растительное молоко, либо вода. Ну, у кого что есть. Вот. Поэтому и добавляется в меньших пропорциях, чем обычно для смузи. То есть, чтобы он был более густой. А украшать можно абсолютно всем, любыми орешками, семечками, фруктами, ягодами, нарезать, украшать, розочки, как угодно. То есть, у кого насколько фантазии хватит. Що ж, друзі, я думаю, що у вас є можливість таке приготувати вже просто зараз, адже у кожної турботливої господині, у кожної турботливої мами є такий запас фруктів у холодильнику, є горішки на балконі, і ви можете приготувати ось таку смакоту. А від вас, Сергій, напередодні прийдешнього Нового року, я пропоную привітати усе місто, усю область із прийдешніми святами. Так, друзі, я хочу поздравити з наступаючим Новим Годом. Будьте здоровы, обращайте внимание на свое питание и в Новый год войдите здоровенькими, получайте витаминки. Дякую вам!